Ранок п'ятниці – саме час задуматись про свої вихідні. А якщо ви волієте їх провести музично, тоді Guten Morgen вам у цьому допоможе. Сьогодні увечері вперше у Києві відіграє концерт російський постпанк-бенд «Моторама». Їх звучання ототожнюють із легендарними Joy Division. А про те, з ким себе порівнюють самі учасники гурту, дізнавайтесь вже зранку у понеділок у Гутені. Також у першу п'ятницю весни свій лайв відлабає група «Сансей». На сьогоднішньому концерті вони мають презентувати нове звучання. Те, над чим вони працювали кілька років, і те, що вилилось у нову платівку «Легко». У вечір суботи радимо поласувати якісним електросаундом. Нагадуємо про шоу команд «Show Electric» та «X-Wise Heads». Не пропустіть можливість послухати відразу два колективи, які рідко тішать публіку своїми виступами. Якщо ж бажаєте більше драйву, тоді вам точно на вечірку «Сакліпс», у рамках якої цієї суботи виступить головний представник френч-хаусу Луї Ла Рош. You had me love struck, I just froze. Ice cold from my head to my toes. I got a feeling that you already know, but I guess that's just the way the love goes. Такими були головні події майбутнього вікенду, який ми сподіваємось, ви проведете так, аби було чим потішити себе на пенсії.